Чорний тер'єр дуже сміливий, любить спостерігати за іншими. Тож він може стати просто незамінним охоронцем за міських будинків. Представники цієї породи відмінно ладнають з усіма членами родини. І з тваринами також. Особливо полюбляють бавитися з дітьми, тому терпляче витримують будь-які їхні витівки. Коли ж ігри з малюками їм набридають або стають неприємними, собачата зазвичай намагаються позбавитись від такої уваги, але дуже обережно та зовсім не агресивно. Дуже важливим для чорного тер'єра є спілкування з господарем. Пес полюбляє тривалі прогулянки на відкритому просторі і із задоволенням розважатиметься та демонструватиме всю свою енергійність. Взимку тер'єри можуть валятися в снігу, а в теплу пору року хлюпатимуться в калюжі або біля водойми.